Сьогодні проходила виставка комунальної та транспортної техніки від виробника торгового дому МАЗ білоруського та представник Південмашу з трактором, який ми пропонуємо використовувати в сільхозвиробництві та комунальному та транспортному. Виписали цю модель, яка успішно орієнтується з навісним обладнанням, з комунальним обладнанням, яке може участвувати в различных операциях по благоустройству города. Машины для обслуживания дорог, машины для зеленого хозяйства тоже есть, да. Машины мусоровозные, машины комбинированные, это для водного и канализационного хозяйства. Ну, то есть та техника коммунальная, дорожная, которая... Это далеко не все экземпляры нашей техники. Одних только мусоровозов, извиняюсь. Ну, мусоровозов порядка 17 видов. И снегоуборочные, и...